знову ж таки заспокою платників податків. Відновилося проведення планових документальних перевірок, які були зупинені з початку 24 лютого 2022 року. Але законом чітко визначено коло тих суб'єктів, які підпадають під дані перевірки. Нагадую платникам податків. Документальні планові перевірки проводяться виключно відносно суб'єктів господарювання, які здійснюють виробництво або реалізацію підакцизної групи товарів. Знову ж таки, це може бути або виробництво підакцизної групи, або реалізація підакцизної групи, або виробництво і реалізація. В жодному випадку не підпадають під проведення планових документальних перевірок ті суб'єкти господарювання, які використовують підакцизну групу товарів для власного виробництва. Наприклад, здійснюють придбання дизеля для обробітку земель, там, для посіву пшениці, зернових і так далі. Тобто все, що купляється для власного виробництва, під ті суб'єкти, які придбають цю продукцію для власного виробництва, не підпадають під проведення планових перевірок. Тому не потрібно турбуватися аграріям, не потрібно турбуватися тим, хто здійснює придбання паливно-мастильних матеріалів для перевезення пасажирів, вантажів і так далі. Що стосується внесених змін, то на сьогоднішній день вже опубліковано план проведення документальних перевірок. Кожен платник податків може його переглянути на офіційному сайті ДПС України. Щодо суб'єктів господарювання Полтавської області, то на сьогоднішній день 58 суб'єктів включені до плану графіка перевірок. Ці перевірки ми почнемо ближче вже туди після 20-х чисел вересня. До того моменту платники податків мають можливість підготувати документи, які необхідні для проведення перевірки, і ми вийдемо до них на перевірку. Друга категорія суб'єктів господарювання, яка підпадає під перевірку, це ті суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність у сфері грального бізнесу. І третя група суб'єктів господарювання – це ті, які надають фінансові послуги. Друга і третя група суб'єктів господарювання на сьогоднішній день у нашій області ще не включена до плану графіка перевірок. Ну, ви розумієте, що таких суб'єктів на території області незначна кількість. Що стосується проведення документальних позапланових перевірок, ніяких змін в законодавстві не відбулося. На сьогоднішній день, як і протягом 2022-2023 року, ми проводимо перевірки за заявами платників податків. У разі прийняття платником податків рішення про припинення підприємницької діяльності, у разі заявлення сум до бюджетного відшкодування, або в разі, якщо від'ємне значення ПДВ складає більше 100 тисяч гривень, подані платником податків декларації, або у випадках, якщо підприємство порушені вимоги законодавства у частині трансфертного ціноутворення. Ці перевірки проводилися протягом 23-го року, вже більш, ну скажімо, менше вони проводилися в 22-му році, ну виходячи з тих обставин, які існували в лютому, березні, квітні, на початку війни. Тому ніяких змін в частині проведення позапланових перевірок не відбулося. Але останнім часом на гарячій лінії ГУДПС Полтавської області надходить багато звернень платників податків з приводу, що буде з тими перевірками, які розпочалися до війни і на сьогоднішній день не закінчені. Що можу все питання пояснити? Всі ті перевірки, які розпочаті і не закінчені, наприклад, до кінця перевірки залишився один робочий день, поновляться виключно відносно тих платників, по яких зняти мораторій. Це підакцизна група, це гральний бізнес і це фінансові послуги. Відносно інших суб'єктів господарювання, якщо залишився хоч один день планової перевірки, перевірки не поновлюються. Тобто вони, на них зараз існує мораторій, і якщо будуть внесені зміни в законодавство, тільки тоді цей мораторій буде знято.